Читаючи сьогодні Якова про те, що страждання, нам треба радіти стражданням, бо страждання роблять нас досконалими, я почала думати про те, що не завжди досконалість людина отримує через страждання. Деколи страждання ламає людину, деколи людина навпаки стає злою і її віра пропадає. Від чого це залежить? Знаєте, я собі нагадала слова Віктора Франкла, який каже про те, що у людини можна відбирати все, окрім одного – останньої волі вибирати своє ставлення до будь-яких обставин, вибирати свій шлях. І, до речі, Віктор Франкл – це той психотерапевт, який пройшов через концтабори і розробив навіть цілу терапію. І він сказав, що людина може витримати любе як, якщо буде розуміти чому. Так от чому деякі люди, проходячи страждання, стають досконалими, а деякі люди, проходячи страждання, стають злими і надломленими? Я знайшла декілька для себе відповіді. Є пастки, в які ми потрапляємо, проходячи через страждання. І перша пастка – це пастка нерозуміння. Чому Бог дає страждання? І от дивіться, Яков цілий розділ витрачає на те, щоб пояснює, що страждання – це добре. Що це непогано. Ми собі думаємо, що християнство – це таке, знаєте, happy life, що не має бути страждань в житті. Та має бути. Є ціле богослів'я страждань. І сам Яків каже, що нам треба навіть радіти тим стражданням. Я взагалі не розумію, як. Але, напевно, чим більше ми розуміємо сенс страждань, тим більше ми можемо і здатні радіти тому. Друга пастка, в яку ми потрапляємо – це пастка страху. Страх паралізує, страх фокусує на тому, що все буде погано. Ми дивимося вперед і бачимо тільки погане. І це страждання не на добро. Бо ми зжимаємося і фокусуємося на тому, щоб спасти себе. Цікаво, Корі Тен Бум, да, сказала, яка теж сиділа в концтаборі, вона сказала, «Беспокойство – це цикл неефективних мислей, вращаючихся по круг центра страха». І ще вона сказала фундаментальну річ. Вона сказала, ніколи не бойся довіряти неізвісне будущее ізвісному Богу. Пастка страха, да? Пастка третя – це пастка заздрості. А чому у цієї людини нема страждань, а у мене є? Чому моїй сусідці не розбили хату, а мені розбили? А чому у цієї людини немає проблем здоров'я, а у мене є? І ми постійно порівнюємо себе з іншими людьми. Це така пастка, в яку ми теж потрапляємо. Насправді у кожного свій шлях, і наш шлях визначається Господом. І це потрібно знати. Та ж сама Корі Тен Бум, вона каже, дуже фундаментальні правильні речі. Вона каже, якщо ви посмотрите на мир, ви будете огорчені. Якщо ви посмотрите внутрь себе, ви будете в депресії. Якщо ви посмотрите на Бога, ви будете в покої. Передостання пастка – це пастка сумнівів. Тому що коли приходять в наше життя страждання, ми сумніваємося в тих речах, які були впевнені до наших страждань. Цікаво, вона же каже, Корі Тен Бум, «Когда поезд идет через туннель и становится темно, вы не выбрасываете билеты, не спрыгиваете, вы сидите спокойно и доверяете инженеру». Коли зараз темно, коли незрозуміло, потрібно довіряти Богу. І останнє, пастка суму. Ви знаєте, Солженіцин, який теж пройшов через концтабори, але радянського зразка, він писав в своїх заметках. «Матрос продав англічанину зажигалку Катюшу, фітіль в трубке до кресла, як сувенір, за фунт стерлингов. Получив подрив авторитета родини, 58 стаття, 10 лет». Продавщица, принимая товар от экспедитора, записывала его на газетном листе. Другой бумаги не было. Число кусков мыла пришлось на лоб товарища Сталина. 58-я, 10 лет. Це тільки маленькі очерки того, що ставалося з людьми ще тільки недавно, там, 80 років тому назад. Смуток, бо ти бачиш в цьому житті стільки горя, страждань, і цей смуток може взяти в полон серце. Але давайте я вам ще раз повторю те, що сказав Віктор Франкл. Він сказав, якщо ми знаємо чому, ми можемо витримати будь-яке як. В чому сенс страждань? Біблія каже в тому, щоб ми пізнали Бога як втішителя і спасителя. Страждаючи, ми набуваємо дуже важливої якості – терпіння.
а воно робить нас досконалим. І всі ми будемо з вами радіти цій досконалості, як зараз радіємо звільненню Херсону.